жінки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Меланія Трамп. Днями перша леді США з гордістю представила різдвяний декор Білого дому і навіть похвалилась цим на своїй сторінці в інстаграм. Прикраси на місці і дім готовий святкувати, прокоментувала своє відео Меланія. І так, бачимо, трудилась бідолашка, ночей не досипала, а підписникам своїм все одно не вгодила. За їх словами, цей декор нагадує скоріше Армагеддон, ну аж ніяк не Різдво. Та ну не треба прямо так жорстоко з Меланією, люди, вона ж тільки вчиться. Кріштіану Роналду. А от португальському футболісту вчитися не треба, у нього і так уже четверо дітей. І от нещодавно зірковий спортсмен виклав свій черговий милий знімок із маленькою донечкою на руках і поставив сердечко, чим розчулив увесь інстаграм. І хто б міг подумати, що красунчик Роналдо стане таким люблячим чоловіком і турботливим татком, та ще й встигає всі футбольні нагороди зривати. Леді Гага. Напередодні епатажна американська співачка виклала у себе на сторінці ось такі оригінальні знімки, щоб похвалитись своїми персиками в інстаграмі. Саме так зірка все це і прокоментувала. «Називайте мене принцеса Персик». Принцеса Персик чи принцеса на лежаку у босоніжках, якщо хочеш, я ще щось можу цікаве придумати. Ти викладай просто частіше, красуни, такі яскраві фото. Тайра Бенкс. Днями 43-річна американська топ-модель, зірка 90-х, приміряла на себе образ тигриці і виклала одразу все це в інстаграм. «Жорстока як тигр», прокоментувала один зі своїх знімків для популярного глянцю ця розкішна жінка. Але одне питання мене все ж таки турбує. Скільки разів була у зоопарку тигриць з таким от відвертим декольте, ну жодного разу не бачила. Василь Вірастюк. Напередодні відомий український силач нарешті обрав собі автомобіль за розміром і одразу похвалився цим щастям зі своїми підписниками. Ось отримав пенсію, придбав авто. Яка пенсія, такий автомобіль, прокоментував спортсмен. Ну, вам ще зарано про пенсію думати, Василю. Такий красень чоловік. Подивишся зранку і прямо заряд енергії на весь день гарантовано. А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки.